Всім привіт! З вами знов Дмитро, і сьогодні ми будемо трошки тюнити нашу адмінку. По-перше, що ми зробимо? Ми додамо новий шрифт та ми додамо нову тему. Ця тема буде темна для нашої адмінки. В неї буде main color ось такий жовтий. Далі ми додамо українську локалізацію до нашої адмінки, тобто ми встановимо пакет, який вже надає цей український переклад. І трошки додамо лейблів, тобто усі філди, усі інпути у нас будуть мати певну назву. Тобто вже не тайтл, а назва, не прайс, а ціна. От. І ще трошечки підтюнемо наш ліст, у якому ми зможемо побачити трошки більше деталей. Тобто, наприклад, додамо інгредієнти до лісту. У елемент, який буде експандитись у нашій таблиці з піцами. Тож, давайте приступимо. По-перше, що ми зробимо? Так, ми додамо шрифт. Давайте, я трошки підготував JetBrains Mono на фонт з Google. Якщо вам потрібно, ви зможете скопіювати цей код з GitHub. Усі посилання в описі. От. Тож, давайте відкриємо адмінку. Паблік. Папку index.html та додамо сюди. Є. Shift ми додали. Це ми можемо зачиняти. Далі, я трошки підготував власну тему. Що я зробив в темі? Як вже казав, я зробив її темною та додав наш main color, як Tailwind, там Amber 400, якщо я не помиляюсь. От, це буде наш основний, так мовити, accent color всього проекту. Тобто в нас на стороні клієнту теж будуть кнопки ось такого жовтого кольору, щось ще буде жовтого кольору. Тобто у нас основні кольори там білий, темно-синій та ось такий от жовтий. І що ще я зробив? У Material UI є певні вже дефолтні кольори, тобто є second, error, warning, info і success. Я взяв ці кольори, прогнав через сервіс, який допомагає знайти найближчий колір до Tailwind палетки. І, власне, взяв кольори, схожі на кольори, які вже в Material UI, але з Tailwind палетки та вставив їх сюди. От. Ще з конфігу можете побачити ще font family. Як вже казав, ми вже додали до проекту Shift JetBrains Mono. І трошки зробив більше border radius. Якщо не помиляюсь, він був 8, але я зробив 16. Тож, що ми можемо зробити? Ми можемо взяти, скопіювати ось це все. Команд це тут не працює. Копі. Перейти до нашого папки. Зробимо temp.ts. Видалимо цей temp option звідси, назвемо константу не temp options, а просто temp, і заімпортимо temp options з вже правильним імпортом, не старим Material UI Core, а новим UI Material. Бо зараз в React Admin у нас використовується п'ята версія Material UI, а на білдері, який я знайшов, використовується четверта. От. І що ще ми бачимо, що в нас є певне неспівпадіння. У четвертій версії Light and Dark вони іменувалися як Type, але зараз, якщо не помиляюсь, це у п'ятій версії Material UI, у нас це мод. Так, це у нас мод. У нас TypeScript більше не скаржиться на це. Тож, тепер давайте перейдемо до app.tsx і додамо нашу тему, власне, до компоненту admin. Тем і заімпортувати скоро тема. Так, заімпортилось. І що ми зробимо? Давайте запустимо наш проект. Я тепер не буду запускати усі наші підпроекти в проєкті у VS Code, бо це стає доволі незручно, коли відкрито 4-5 терміналів. І більшість з них 4 з 5 терміналів навіть не потрібні, поки ми працюємо. От, то я все буду запускати в окремому терміналі. Тож, спочатку давайте запустимо наші серверлес функції. Хоча
Да, давайте запустимо. Хасура в нас по дефолту вона запущена, бо Docker Compose мав параметр Restart Always. І тому, коли ми запускаємо Docker, у нас Хасура теж автоматично стартує. От. Serverless ми запустили. І давайте перейдемо до папки Admin і теж запустимо адмінку. І зачекаємо, поки власне вона запуститься. Перезавантажимо сторінку, да, зачекаємо трошки. Є. Як ви бачите, в принципі, тема заплавилась. Давайте перевіримо тест і зайдемо. Так. В принципі, те, що ви бачили, тема в нас тепер темна. Є кнопки Create and Export, вони жовті. Тут все те ж саме, теж аутлайни жовті, кнопка тут жовта, тут деліт красний, але трохи іншого кольору. І усе має border radius 16. От. Да. Тож давайте, що ми зробимо. Ще нам потрібно трошки підтюнити аббар, бо він все ще чогось темного кольору, а я хочу мати його жовтого кольору. А це ми можемо зробити за допомогою теж модифікації теми, скоріш за все. І якщо не помиляюсь, то це у нас components. Так, components і app. Так, мій bar. В ньому ми задаємо style overrides і background color. Background color ми задаємо ось цей жовтий accent color. На що він рухається? Точно, нам треба root ще додати. Я забув. Так. Root, background color. Перезавантажимо сторінку і бачимо, що в принципі це запрацювало, але трошки нас не влаштовує те, що в нас білий колір і білий на жовтому якось. Ну, не так. Так собі. Виглядає. Давайте перейдемо в Figma та дістанемо якийсь один з наших темних кольорів. Так, library. Так, хоча не так, нам цікавить саме library. І нам потрібен Gray 900. Так, на Gray 900 буде. Gray 900. Так, от зробимо, щоб скопіювати колір. І колір. Ось такий колір. Ще раз перезавантажимо. І так, бачимо, що в нас воно стало темне. Давайте перевіримо, чи взагалі той колір. Колір, span, computed і колір. Ну, наче так, саме той колір, що нам потрібен. Добре. Це ми зробили. Тепер давайте, в принципі, зробимо логаут. І так, ось цей білдер. Я додам ссылку в посилання, то якщо вам потрібно, ви теж зможете його подивитись, поклацати і так далі. От. Далі. Нам потрібно додати пакет language Ukrainian, який додасть нам український пак з перекладом. Давайте відкриємо тут вже в VS Code нашу консоль і додамо yarn-add-language-ukrainian. Зачекаємо, поки воно заінсталюється в нас. Є. Далі. Нам потрібно створити internationalization provider, але тут трошки невірний синтаксис. Мабуть, він тут старий. Тож давайте перейдемо до документації адмінки та відкриємо секцію з writing provider. Ні, не writing provider, setting up. Так, setting up provider. От. Нам потрібно додати також оцей пакет. Re-internationalization polyglot. Додамо і трошки зачекаємо, поки воно заінсталюється. Хоча й не будемо чекати.
Ми зробимо у папці core ще один новий файл. Назвемо його i18n TypeScript. В принципі, скопіюємо ось цей рядочок. Скопіюємо ось цей рядочок, але зробимо його як UA, raw language, ukrainian. І так, нас ругається на те, що raw language, а, так. Я думаю, що пакету types raw language ukrainian у нас не існує, але давайте все ж спробуємо його заінсталювати. Щоб в нас TypeScript не скаржився на те, що у нас нема типів саме на цю бібліотеку. Ні, такого пакету, власне, нема, як я і думав. Тож давайте скопіюємо ось цей шматочок строки, скопіюємо та додамо до React App End.js. Сюди додамо, це буде означати, що в нас типу є, власне, тип для нашої бібліотеки Raw Language Ukrainian, але, звісно, їх нема, ми умовно замокали його. От. І тепер, як ви бачите, у нас не скаржиться. От. І далі ми скопіюємо ось цей рядочок з експорта 18 провайдер. Polyglot, все є. І давайте UI локаль. Хоча ні, навіть буде теж UA просто. Передаємо UA і сюди теж як default language UA. Так, це є. Знов перейдемо до app.tsx. Давайте усі провайдери у нас будуть зверху. i18n provider, i18n provider. Додали, він заімпортився. Добре, зберігаємо. Переходимо, перезавантажуємо сторінку. І пау, бачимо, що в нас сайт перекладений. Давайте подивимось, що у нас, власне, коїться тут. Тут у нас створити, експортувати, вийти, оновити, закрити меню і порядків на сторінці. Все добре, все наче працює. От. Тобто ми додали український пак. Так, що я хотів додати? Давайте одразу закомітимось. Add team and i18n. Це додали, точніше закомітили. І далі пройдемо по усім нашим сторінкам, які в нас наразі є, а це їх небагато, якщо я не помиляюсь, у нас всього оця сторінка, сторінка показу, точніше редагування, сторінка створення і все. Тобто 3-4 сторінки. От. Що ми можемо тут зробити? Давайте відкриємо до app.tsx і, по-перше, до ресурсу ми додамо props options, яка в собі приймає об'єкт, який може містити лейбл. І лейбл нас просто назвемо українською. Бачимо, що в нас це перейменувалося. Добре. На цій сторінці все. Давайте перейдемо точніше, просто на ресурсі все. І перейдемо до меню ліст. Тут ми можемо зробити теж. Тут текст філд вже просто приймає лейбл. Тому лейбл назва. І ще лейбл ціна. Збережемо. Перезавантажимо сторінку, та так, ми бачимо, що назва і ціна є. Добре. Давайте ми тепер на row-click edit. У нас буде не редагування, а в нас буде expand. Expand, в принципі, нам не потрібно. Точніше, нам row-click не потрібен. А давайте ми новий компонент зробимо. Menu list item expand. Давайте menu list expand. Component TSX.
Export const list expand return div раз, два, три. І сюди ми вставимо expand menu list. Чи будеш у нас expand? Не хоче він сам, тож зробимо ось так. Добре, як ви бачите, в нас в таблиці з'явились ось такі штучки. Це означає, що ми можемо клікати. Ага, і все ж таки, давайте зробимо на row click, зробимо expand. Expand, щоб в нас могла, мог цей expand відкриватись не тільки на кликання цієї штучки. Тобто, якщо ми нажмемо на цей рядочок, то в нас буде expand. Добре. Далі ми, власне, додамо реальних даних сюди. Тож, до меню list expand ми перейдемо. І давайте використаємо hook. Якщо не помиляюсь, давайте назвемо меню. Меню item. І use record context, якщо я не помиляюсь. Він в нас повертає так, raw record. Добре. І це в нас меню item record, але ми не хочемо record, ми хочемо меню upcore types. Так, в меню у нас ID, image, ingredients, price і бла бла бла. Поїхало. Добре. Давайте ми. Так, буде в нас div, буде в нас typography. І typography, так, я забув mycom, давайте перейдемо в mycom та подивимось, як ми можемо typography наш кастомізувати. Так, typography, і давайте, мене цікавить, мабуть, H5, як ми це можемо зробити, перейдемо до API, API typography, і align letter sx варіант. От, нас цікавить варіант H5. Варіант H5 інгредієнти. Добре. І ще типографі. H5 видаляємо. І сюди ми додаємо меню item. Ingredients. Добре. Відкриваємо цю нашу штучку. І бачимо, що власне ми клікаємо шинка. Так, у нас показуються усі наші інгредієнти. Непогано було б що додати. Напевно, зробити все це трошки менше. Давайте не аж 5. Давайте подивимось, які варіанти ще є. Давайте це буде Subtitle 2. Subtitle 2. А тут буде варіант Body 2. От. Save. Зберігаємо. О, так, так трошки краще дивиться. Нас не... Оці всі штуки не більше, ніж назва піци. Інгредієнти. Добре. І надалі, в принципі, з експандом ми закінчили. Що я ще хочу на цій сторінці зробити? Нам потрібно від... Я хочу додати до ціни. Ось тут не тільки 215 відображалося, а відображало 215 гривень. Якщо я не помиляюсь, у ReactAdmin є function field. Так. Function field. Власне, так, ось він. Давайте перейдемо назад до menu list. І замість цього філду ми ще додамо function field. Label ціна. Ціна буде рендер.
Рекорд меню. И давайте рекорд. Прайс. И гривен. Гривен сюди. А, точно. Что я роблю? Вот таку штучку надо зробити. Треба зробити ось. И давайте, мабуть, ще до нашого меню list expand додамо. Так, обернемося це в один div. І ще div. І тут буде вага. Wait. Добре, це ми додали. Але давайте спробуємо, щоб воно відображалось не друг за другом, а ось так у рядочок. Тобто додамо йому flex. Давайте подивимося, як у Material UI ми можемо зробити flex. Div style. А, власне, він нам і пропонує стек. Давайте стек. Стек нас цікавить трошки, хоча ні, стек нас не цікавить, тому давайте просто власне самі зададимо SX. Ой, ні, стайл. SX то до власне компонентів Material UI. І зробимо ось display flex. Оп. Display flex є. І додамо ще gap у 16 пікселів. Навіть не 16, а 32. І давайте 64. Пограємось трошки. Ну, в принципі, так, 64 буде на. Пам, бацаємо. Вага. Ось так. Це є. Бачимо, що додався новий стовпчик ціна з гривнями. І давайте видалимо ось цей number field. Нам він не потрібен зараз. І з імпорту його теж видалимо. І так. Є. Тепер нам потрібно додати кнопку для едіту. Щоб, власне, ми змогли перейти на сторінку редагування. Edit button. Це робиться достатньо просто. Ми просто імпортуємо Edit button компонент з RectAdmin. І ось. Бачите, що в нас з'явилась кнопка редагувати. Давайте натиснемо на неї. Редагувати. І бачимо, що ми перейшли до сторінки редагування. От. Давайте відкриємо її. По-перше, edit, давайте ми трошки відредагуємо оцю штуку. І меню edit, давайте новий компонент, меню edit title, хоча, і давайте не будемо title, ми зробимо це трохи простіше. Edit title, якщо я не помиляюсь, тут є, ні, тут у нас функції нема. А, ми можемо зробити трошки інакше. Ми можемо зробити ось так. Або не можемо, вибачте. Або ні, можемо все ж таки. Мабуть. Return. Так, обернемо його ось ці скобочки. Const menu item use record context. В нас ти меню і title, власне, меню item, title буде такий, щось пішло не так, cannot read. Так, власне, не можемо, тож давайте ми повернемо все в нас як меню item, і це все ми трошки видалимо, цей title видалимо, збережемо, бачимо, що в нас все відкрилось, так. Давайте відкриємо components, створимо новий компонент, menu edit title, component 6,
Export const, menu edit title, return, раз, два, три. Menu edit, і давайте перевіримо, власне, що це у нас буде працювати. Menu edit title. Зберігаємо. Так, 1, 2, 3 працює. Тепер, що ми зробимо тут? Ми зробимо const. Const menu item use record context menu тип додамо і просто menu item і item назвемо title. Так. І тепер так. Ось. От тепер в нас це працює не зовсім. Не зовсім у нас це працює. Тобто, коли ми робимо отак під спроні з томатами. Ага. А коли ми перезавантажимо сторінку, у нас не можемо прочитати undefined. Ага. Добре. Давайте тоді зробимо так. Якщо у нас нема menu item, то ми зробимо return null. Просто. Нічого собі. І точніше отак. От. І ще раз перезавантажу сторінку. І бац, у нас все працює. Відкриємо меню. Знову будь-яку іншу піцу. Редагувати. Техас. Перезавантажимо сторінку. Все працює. Добре. Цей момент ми зробили. Далі. Все ж таки, давайте видалимо ID. Власне, він нам тут нафіг не потрібен. Text input буде лейбл назва. Далі до іміджу буде фото. Назвемо інгредієнти. Назвемо ціна. І давайте ціна в гривнях. І лейбл вага в грамах. Тобто назва фото. О, ні, це... А, так, я ж видалив ID-шку, у нас трошки поплавало. Назва фото, інгредієнти, ціна така в гривнях і ціна в грамах. Ой, вага в грамах. От. Поки що фото в нас буде ось такою штукою, але я думаю, що в наступній серії я зроблю власне інтеграцію з Cloudinary, і в нас усі картинки будуть завантажуватись на Cloudinary через звичайний image uploader з нашої адмінки. От. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо скопіювати оці штуки, бо вони нам, в принципі, знадобляться на Create, а на сторінці Edit ми вже завершили. Тож, перейдемо до Create. Зробимо ось так. Перейдемо до менюхи. Ось сторінки. Можемо створити. І бачимо, що є назва, фото, інгредієнти, ціна в гривнях, ціна в грамах. Створити меню. Але давайте воно буде називатись не створити меню, а додати елемент. Ні. Ну, найбільше. Дати елемент меню. Так. Тут є. Ще раз. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зберегти. Подивимося, що в нас працює. Меню. Так. Вага така. Ціна така. Все працює. І редагувати, видалити і все добре. От. І що ще я хотів додати? Я хотів додати трошки фільтрів. Тобто, коли в нас буде більше піц або більше найменувань у нашій менюсі, нам потрібен буде пошук для просто швидкого, якогось швидкого пошуку і так далі. Тож давайте, а що ми зробимо? Власне, додаються вони доволі просто. Ми перейдемо до меню list компоненту. Тут створимо const
filters, масив, який буде приймати в себе текст input, source, title, label, назва, пошук по назві. Ми так зробимо. І додамо сюди, якщо я помиляюсь, да, filters, і додаємо filters. Добре. От, ви бачите, що в нас над таблицею з'явилася кнопка «Додати фільтр». Ми клікаємо «Пошук по назві», «Пошук по назві» і, не знаю, давайте «Мікс» знайдемо. Так, «Піца Мікс» є. Давайте «Гар». Вам пошуку «Гар» в нас знайшлась Маргарита. Добре. В принципі, можемо видалити цей пошук, нам зараз не потрібен. І ще давайте видалимо ось цей вибір. Нам він теж наразі не потрібен, нам не потрібно видаляти усе-усе. Давайте, якщо не помиляюсь, можу додати гріб це. Чек. Ні. Як ми... Або може select. Selected IDs. Ні. Хорошо. Давайте подивимось. Data grid компонент. Є. І select. Select input. Добре. Так, list page. Ми трошки не туди зайшли. Давайте. Ми відкриємо. Тут відкриємо це creation, list page. О, list page, data grid. І подивимось. Is row selectable. От. Так, ми можемо, в принципі, сюди додати. Is row selectable. False. Чому ні? Ага. Ну, добре. Тоді буде ось так. Якщо він хоче прям функцію. От. Ага, у нас залишилось select. Добре. Значить, це в нас не is row selectable. Expand. Давайте list. Тут є щось. Select. Ні, тут у нас нічого з приводу select нема. Давайте ще раз подивимось, які в нас можуть бути пропси у DataGrid. DataGrid. Body, точно ні. Children, навряд. Bulk actions, bad. О! О! Нас цікавить, власне, це. Bulk action buttons. Він у нас... Він який може бути? Давайте спробуємо просто false передати. Data grid is row selectable. Bulk actions. А, от. Ось типи у нас можуть бути false, або rect element, або undefined. Тож давайте передамо сюди false. Збережемо, відкриємо і пау. Бачимо, що чекбокси в нас пропали. Нам вони тут не потрібні. От. І давайте, мабуть, кнопку експортувати теж знищимо. Нам вона не потрібна. Експо. Is expandable list header. А тут що в листі? Експортер. Ага, є просто експортер. Давайте його додамо до листа. Експортер і false. Він, так, він теж приймає false і все. Ось тепер в нас це значно краще виглядає, принаймні на зрозумілій усій мові, усім українцям. Ось на цьому, власне, і все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, якщо вам чесно зрозуміло, я з радістю на них відповім. Залишайте вподобайки і до скорих зустрічей. Па-па!